Сьогодні, 1 квітня, під час засідання постійних комісій Кобиляцької міської ради, які передували початку позачергової сесії, Кобиляцький міський голова під час обговорення питання, присвяченого боротьбі і профілактиці коронавірусу COVID-19, озвучив неоднозначну, навіть шокуючу інформацію про те, що в Заречанці знаходиться 10 хворих. Тут турбувати Заречанки, де 10 коронавірусу. Ну, звичайно, почувши таке, ми одразу поїхали в Царичанку, щоб перевірити цю інформацію. Зараз ми спробуємо отримати інформацію про кількість хворих на коронавірус у Царичанці. Ну, де? В Царичанській селищній раді. Я можу не на камеру вам прокоментувати, не на компресора, а на компресора. Таблиця виконання заходів щодо запобігання. Кожен день передають свою. Ну, я знаю, це така табличка, яку нам область прислала, і ми нею користуємося. І кожен день передає. І в цій табличці прочерки. Кількість захворівших ГРВІ, кількість, а де кількість? Коронавірус. Да. Ось, коронавірус. Є, звісно. Це офіційна інформація, передана електронною поштою. Кожне утро, да, передають. Все, цю інформацію ми отримали від посадових осіб Царичанської громади. Дякуємо за інформацію. Дай Бог, щоб у вас завжди були. Що ми маємо у сухому залишку? Кобиляцький міський голова Олександр Копаєць заявляє про 10 хворих на коронавірус в Царичанці. Головний лікар Царичанського ПМЦД Наталія Дениско, яка не побажала говорити на камеру, але заявила про те, що ніяких хворих в Царичанці немає. Селищний голова Геннадій Сумський теж категорично заперечив цю інформацію. І на сайті Царичанської селищної ради, де щодня оновлюється інформація про кількість захворювань, теж нема жодної інформації про коронавірус. Роздруківку цієї інформації нам надали. Ну що, фейк? Кобиляцька міська рада – будинок, де живуть фейки.